Зділ восьмий. ПоМСТА Фінлей сидів на своєму старому мисливському плащі, зручно спершись спиною на великий валун. Він підставив обличчя сонячним променям і пожопував кінчик зірваного соковитого стебла. Здавалося, ранкове, безхмарне небо відбивалося в його блакитних очах, які, не кліпаючи, споглядали безмежно височінь. Можна навіть було б подумати, що мисливець молиться, але насправді Фінлей не молився, а прислухався, прислухався та розмірковував. Він знаходився вже досить високо в горах і тепер сидів посеред широкої кам'яної стежини, якою, судячи з незліченних відбитків на опалій хвої та прілому листі, що покривали її брунатним килимом, багаторазово користувався велетень. Однак над створенням цієї дороги в давнину точно попрацювали людські руки, роблячи її доступною для подорожніх, і навіть для возів. А те, що тепер, прямо посеред неї лежав величезний камінь, що скотився вниз із вершини, свідчило, що люди тут давно вже не ходять. Стежина підіймалася все вище і зникала за поворотом вона, хоча й доволі широка. Була й досить небезпечною, оскільки праворуч окреслювалася береговим урвищем, у прямовисту стіну якого далеко внизу били морські хвилі. Зліпо ж від неї височіли вкриті деревами чагарником та безжально помальовані вітрами скелі, з яких, здавалося, будь-якої миті на необережного мандрівника міг впасти камінь другий. Фінлей підвівся. Залишивши плащ лежати на землі, виплюнув стеблинку й озирнувся. Потім він підійшов до урвища, біля самого краю якого, чіпко вхопившись корінням за камінь, височила самотня сосна. До її желястого стовбура був міцно прив'язаний кінець мотузки, яку Фінли знайшов біля тих, що танцюють на пагорбі. Далі мотузка, сріблясто сірою змійкою перетинала дорогу. Та зникала серед скель у невеличкому гаї широколистяної гірської вільхи. Фінлею вистачило хвилини, щоб гарненько замаскувати мотузку, що лежала на дорозі, використавши для цього прілі листя та хвою. Потім він перевірив кинжал на поясі й узяв у праву руку меч у піхвах, а вліву лук і тільки одну стрілу, залишивши решту зброї та спорядження біля валуна. І тільки після цього розпочав підйом. Від його останньої сутички з велетнем минуло всього чотири дні, і ось на нього знову чекала чергова, сповнена смертельної небезпеки зустріч, але Фінлея це не бентежило. Хоч він і розумів, що противник його тепер не просто жахливий, а безмежно жахливий. Та що з цього? Головним було те, що це був той самий велетень, до зустрічі з яким Фінлей готувався довгі роки. Так, той самий велетень. І тепер мисливець або переможе його і нарешті помститься за рідних, або загине сам. Він ішов краєм урвища з вивистою дорогою, а внизу шуміло море й освіжало юнака своїм диханням. Просто над його головою кричали чайки, вітер стогнав серед скель, і все це повертало мисливцю сили і бадьорість, хоч фінлей уже другу добу не спав. Так, перед такою сутичкою, яка мала зараз відбутися, не завадило б відпочити, але, на жаль, його сон міг коштувати людських життів, а дорога вигиналася і вигиналась, здіймаючись все вище. Але потім раптом несподівано, різко звернула ліворуч і далі йшла вже рівно, обриваючись біля входу до величезної печери, висіченої в скелі. Розглядати її фінлею було ніколи, хоча він і встиг помітити, що вхід завалений величезними кам'яними брилами. Але це зараз не мало значення важливим було те, що велетень. Моторошний спогад, про якого переслідував Фінлея з дитинства, сидів біля входу та глибоко позіхав, демонструючи мисливцеві свої гігантські жовті зуби. Виглядав він захеканим і втомленим, мабуть, тільки но завершив закладати вхід до печери. Палицю свою він опер на скелю, а поряд поставив брудні чоботи, мабуть, бажаючи дати відпочинок втомленим ногам. Величезний порожній мішок також лежав неподалік, тож бранці велетня, певно, знаходилися в печері. Фінлею не знадобилося багато часу, щоб переконатися, що перед ним його старий ворог, вбивця і викрадач, величезні вуха, довгий і потворний ніс, пошитий на людський спосіб шкіряний одяг. От почути б ще його голос, щоб не залишилося жодних сумнівів. І тут, ніби виконуючи бажання Фінлея, велетень глибоко втягнув носом повітря, заворушив вухами лопухами, розплющив очі і подивився просто на мисливця, який вже вийшов за повороту. А потім раптом усміхнувся, радісно й придуркувато. Та захоплено заболав. М'ясце, смачненьке, людське м'ясце, Баш яке? Саме до мене прибігло. Щасливий, що порадував тебе, тварюко. голосно відповів Фінлей, який притулив меч до скелястої стіни і тепер наближався до чудовиська, накладаючи стрілу на тятиву. І радий нашій зустрічі. Бачу, ти, виродку, трохи втомився. Шкода, оскільки за таким ясцем, як я, треба добре побігати перед тим, як його скуштувати. Більше юнак не промовив жодного слова. Задзвеніла тятива, і стріла, пущена майстерною рукою, встромилася монстру просто в босу п'яту, увійшовши в неї досередини. Велетень заревів, скочив на ноги. І стрімко кинувся на Фінлея, але той, відкинувши лук, вже мчав геть і, підхопивши правицею свій схований у піхви меч, зник за поворотом. Для Фінлея це було не вперше, але пізніше він визнавав, що того разу переоцінив свої сили, і велетень наздогнав би його, якби не необхідність, зменшувати швидкість на поворотах, щоб не зірватися з краю уровища. Але стріла в п'ятці, серйозні рани, отримані під час битви на фермі, та й нелегкий зворотній шлях через болота, явно не додавали чудовиську спритності та сил. Насправді, мисливець, доводячи потвору до сказу, сподівався й на те, що вона може не розрахувати відстані і зірветься в море просто на прибережні гострі скелі. Але велетень, незважаючи на поранення та величезний зріст. Виявився дуже спритною та зграбною тварюкою, а тому фінлею не лишалося нічого іншого, як спробувати здійснити свій початковий план. Мисливець біг і відчував, як гуде скеля під ударами величезних ніг, викликаючи невеликий каменепад. Він не обертався, але відчував, що жахливий переслідувач наздоганяє його. Оскільки значно перевершує зростом і спритністю своїх тупоголових диких родичів. Але ось юнак завернув за черговий поворот і побачив валун, що лежав просто посеред стежки, і сосну, яка міцно вчепилася корінням за край урвища. Фінлей вже не просто біг, він робив величезні стрибки, наче олень або луе. Валетень також мчав щодуху, ревучи та намагаючись вхопити мисливця своїми ручищами. Але ось, коли їх відділяло не більше, ніж двадцять ліктів, мисливець промчав повз валун, голосно вигукнувши Тягніть. І сіро мотузка, ніби підкоряючись цьому наказу, раптом вистрибнула з під прілого листя та хвої і пружно натяглася, перегороджуючи чудовиську шлях. Далі все відбувалося блискавично, але зовсім не так, як спочатку планував Фінлей. Справа в тому, що велетень справді спіткнувся та упав, перечепившись через мотузку, але й мисливець, який мав скористатися цим і розрубати йому шию ударом меча, раптом послизнувся і покотився стежиною. Його не охопив страх. Він швидко схопився і навіть примудрився не випустити меч із рук, але гірке усвідомлення того, що момент для удару втрачено, і що чудовисько теж ось ось схопиться на ноги і поновить погоню, блискавкою промайнуло Уфінлея в голові. Однак він змусив себе обернутися, не особливо сподіваючись на успіх і завмер у здивуванні. Велетень лежав горілиць. Сіпаючись усім гігантським тілом і ревучи на всю горлянку, але не в змозі поворухнути ні руками, ні ногами. Юнак не міг повірити своїм очам, але виходило так, що сіросрібляста мотузка не просто змусила велетня впасти, а й обвела все його тіло, знерухомивши монстра. Той намагався розірвати її. Бився лисою головою об стежку, але ніяк не міг зрушити з місця і був цілковито у владі фінлея. Мисливець раптом захотів відкинути меч та здійснити заповітну мрію, яка жила в його серці стільки років, підійти і перерізати горлянку чудовиську батьківським кинжалом. Але сіросрібляста мотузка здавалася такою тонкою. А велетень таким могутнім, що юнак вирішив не зволікати і не ризикувати дарма. Скеля під ногами мисливця ще двиготіла після падіння гіганта, а Фінлей уже підскочив до нього, вихопив меча з піхов та з розмаху вдарив гострим лезом по могутній шиї. Вона була куди товстіша, ніж шиї тих велетнів, які йому доводилося рубати до цього, але лють. Надала мисливцеві сили, і на цей раз він не схибив вистачило одного удару, щоб вухаста голова відокремилася від тулуба і відкотилася у бік. Рев встиг. Тіло монстра ще кілька разів смикнулося і завмерло, а голова поваленого ворога докотилася до краю стежки і звідти дивилася на Фінлея, сповненим люті поглядом. Але це був погляд мерця, не здатного завдати нікому жодної шкоди. Фінлей, не випускаючи меча з рук, підійшов ближче, роздивляючись страшні риси чудовиська. Довгий ніс був зламаний при падінні, здорові вуха закривавлені, і з роззявленої пащі страшенно тхнуло. Цей велетень був теж зовсім лисий. Але все ж значно більше скидався на людину, ніж попередні переможені мисливцем гіганти. Вибач, приятелю, промовив Фінлей, присідаючи перед головою на навпочіпки, не було часу з тобою гратися, а то тобто б ти не відбувся такою легкою смертю. Промовивши це, Фінлей підвівся на ноги і голосно засвистів. Тут же в гаю біля стежки затріщали гілки, із чагарника вискочили блискавка та стріла, вони змогли, хай і без найменшого задоволення, виконати наказ Фінлея, сидіти на місці та чекати, коли він їх покличе. А потім почулися важкі кроки, гілки вільхи розсунулися, і юнак побачив бородату фізіономію коліна, ватажка загону лісових хлопців. Старий півхвилини мовчав, споглядаючи величезну, міцно пов'язану сріблястою мотузкою тушу, навколо якої тепер із тихим риканням гасали червоновухі собаки, а потім гігантську потворну голову. І тільки переконавшись, що побачене йому не мариться, раптом вибухнув захопленою схвальною промовою, хай і вельми простакуватою. А так тебе перетак, Фінлею. І так і перетак. І ще раз так. Невже ти його справді прикінчив? Ну, хлопче, я й раніше казав, що немає в Лонгблейді рівних тобі мисливців та майстрів. А тепер заявляю, що таких на всьому білому світі не знайдеться. Це ж треба одному впоратися з таким страхолюдом. А я подумав, що нам усім кінець. Мотузку ми не втримали, хоча й намагалися, скільки сил стало. Дарма що в нас було два десятки міцних хлопців. Нам мало руки не відірвало, небом клянуся. Добре, що хоч в рукавицях були, інакше б біда, а в твого пілчуна точно розтягнення, чи я зовсім не розуміюсь на таких справах. Але як це ти зумів, так зв'язати велетня. О, гадки не маю. Чесно зізнався Фінлей, підходячи до тіла монстра і уважно його розглядаючи, а потім переводячи погляд на сосну, що стояла біля урвища. Можливо, тут не обійшлося без якихось таємничих чарів те, що ви не зуміли втримати мотузку, зрозуміло, але як вона відв'язалася від сосни? Адже вузол цей роншах вив'язав, а він, колишній моряк, якщо вже щось зав'яже. Але тут юнак доторкнувся до мотузки і замовк вражений, бо знову сталося щось надзвичайне. Мотузка, що тільки нащільно обвивала тіло велетня, при доторку Фінлея наче ожила, заворушилася, як змійка, і, послаблюючи пута, вляглася мотком біля ніг мисливця. Колін охнув, а Джек Вілчун. Який на цей час теж встиг вибратися на стежку, здивовано присвиснув. Може, в нього й було розтягнення, про що свідчила як смертельна блідість на обличчі, так і те, що хлопчик притримував праву руку лівою, але до місця сутички він приспів другим із загону та встиг побачити диво з мотузкою. Нарешті Колін заговорив, звертаючись до Фінлея. Ну, хлопче, ця річ точно колись належала Ейвам, вам. Не інакше. Добре, що ти її знайшов, так вона стала в пригоді. Життя прожив, а таких див не бачив. Певно, ти маєш рацію, командире, погодився Філлей, вішаючи моток собі на плече. Ця мотузка, без сумніву, просякнута чарами. А тому прошу тебе, Коліне, та й тебе, Джеку, не говоріть поки що нашим про її властивості. Менше будуть знати, міцніше спатимуть. Колін, погоджуючись, закивав, і тут за його спиною почулися голоси, і на стежку стали виходити інші воїни, які прийшли на допомогу мисливцю Фінлею. Здебільшого це були його старі бойові побратими, лісові хлопці. Але до них приєдналися сини фермера Кайла, Дерек, Брайс і Брук, п'ятеро солдатів, ветеран Мактал із синами Корком і Корканом, і ще родий парубок на ім'я Дерг, обличчя якого видавалося фінлею напрочуд знайомим, але згадати якого він не міг. П'ятим вояком виявився гарнізонний лікар Елатан. Кого, кого? Але його Фінлей ніяк не сподівався тут побачити, хоча вони й були приятелями. Цей сухорлявий, і жилавий чоловік був майстром своєї справи і завжди допомагав лісовим хлопцям, якщо хтось із них отримував поранення, хоча й не зобов'язаний був це робити. Від ванагороди, у вигляді дзвінких монет, на відміну від фогарти, він ніколи не відмовлявся. Але якось зізнався фінлею, що гроші його цікавлять дуже мало, оскільки він і так не бідує. Я на вас практикуюсь, пояснив він. Наші вояки рани отримують рідко, а ось ви, мисливці, постійно надаєте мені роботу, не даючи втратити навички. І найчастіше ваші рани такі цікаві. Люди, на жаль, такі наносити не вміють. Тож завдяки вам. У мене є можливість удосконалюватись у своєму ремеслі. Прозвучало це тоді дуже цинічно, але Фінлей знав, що лікар добра і головне дуже розсудлива людина. Ось і сьогодні він це довів, і, поки всі витріщались на мертвого монстра, підійшов до Фінлея, який якраз витирав меч об велетневу куртку, та голосно запитав, чи не пора всім поспішати на допомогу бранцям. Воїни, почувши його, отямилися і швидко попрямували стежиною вгору до печери. Собаки підбігли до кам'яного завалу першими і, принюхавшись, радісно заскавучали та замахали хвостами. Це дарувало надію, і мисливці відразу почали розбирати споруджену велетнем загороду. Тут Фінлей ще раз переконався, Наскільки йому пощастило, що друзі прийшли до нього на допомогу, адже деякі брили були такими величезними, що зрушити з місця їх могли лише кілька міцних чоловіків, тоді як для велетня підняти таку брилу не складало великих труднощів. Бранці були живі. Почувши, що хтось намагається відсунути каміння, вони спочатку дуже злякалися, і з печери долинув приглушений жіночий стогін. Що обернувся істеричним плачем, але Берт уже просунув голову в утворену щілину та запевнив полонянок і бранців у тому, що боятися їм нема чого і що за кілька хвилин їх звільнять із жахливої в'язниці. Хтось йому щось відповів, а потім знову всі почули жіночий плач. Але цього разу дівчина в печері плакала вже від щастя. «Так!» Фінлеєві дуже пощастило, що друзі прийшли йому на допомогу. Там, біля тих, що танцюють на пагорбі, коли юнак побачив загін, який з'явився з далекого гаю, він майже одразу зрозумів, хто саме його переслідує, і усвідомив, що йому вже давно не траплялося так радіти. Він відправив собак на зустріч друзям і сам поспішив слідом за ними. Щоб лісові хлопці швидше до в якому саме напрямку треба перетнути кам'яну рівнину. І там, у світлі ранкового сонця, вони зустрілися, і він обійняв кожного, хто прибув, ледве утримуючись від щасливого сміху. Першим до нього підбіг, звісно, Джек Білчун, який, обіймаючи мисливця, поливав того добірною лайкою. Згадуючи всі слова, яким навчився у нетрях столиці, але очі його сяяли щастям і жагою пригод, і Фінлей, звичайно, навіть не розсердився. Відразу за білчуном до нього підбігли Берт і Рой, а за ними колін. Він незабаром пояснив, що саме Джек, Берт і Рой, яких при нападі велетня навіть у Сентінелі не було, стали причиною того, що мисливець несподівано отримав стільки союзників. Дещо про раптове рішення своїх соратників Колін встиг розповісти Філею ще вранці, дорогою до лігва велетня, але в загальних рисах. Та й мисливець слухав його піввуха, очікуючи будь-якої хвилини зіткнення з монстром. До полудня вони дісталися аж до моря і побачили стежку, що вела на вершину прибережної скелі, і одразу переконалися в тому, що досягли мети, оскільки велетень, хоч і був прихований від їхніх очей, жахливо шумів, завалюючи печеру з бранцями камінням. Тоді вони почали підніматися вгору стежкою, і тут Фінлей, побачивши сосну, що вчепилася в край урвища, і, дуже зручне місце для засідки придумав свій план із мотузкою, оскільки копати ями було і ніколи і нічим, бо мисливці на чудовиськ і солдати були озброєні до зубів, але заступів із собою, звісно, не взяли, та й ґрунт у підніжжя скелі був надто кам'янистий, Фінлей розмістив друзів у вільховому гаю. Юнак наказав їм у потрібний момент натягнути мотузку. А сам, як завжди, вирішив використати себе замість приманки. Він розраховував або вбити чудовисько, якщо воно вдало впаде, або в гіршому випадку відвести його якнайдалі від печери і дати друзям можливість звільнити бранців. Зрозуміло, що другий варіант був для нього безсумнівною загибеллю, та й шанси на виживання для інших теж були невеликі. Але завдяки чарівним властивостям сріблясто-сірої мотузки план вдалося втілити в життя якнайкраще Велетень був мертвий, а бранці, судячи з усього, живі. Але тепер фінлею, як і раніше, було не до розмов, здобута перемога допомогла йому та його товаришам забути про люту втому, а щодо Берта, Роя та фермерських синів. То працювали вони так, що приємно було глянути. Ось ще один камінь, відвалений від входу, і ще один. І тут всі завмерли, оскільки в проході, що утворився, з'явилася юна чарівна дівчина. Одяг на ній був подертий і пожмаканий, і бідолаха ледве стояла. Але хоча вона з ніг до голови була вкрита кров'ю та брудом, усі миттєво впізнали Еліс. Молодшу дочку фермера Кайла. Вона плакала, але обличчя її сяяло невимовною радістю. Так трапилось, що Берт стояв до неї найближче і відразу рвонув вперед, щоб підтримати та допомогти вибратися з печери. І тут Еліс перед усіма обійняла та поцілувала його, обличчя дівчини залишило на щоках юнака плями. Але він не обтирав їх руками, а підхопив свою кохану на руки і, тремтячи від щастя та збудження, виніс на сонячне світло. Сини фермера оточили сестру, собаки махали хвостами та лизали їй руки, а Рой та Джек заскочили до печери. Незабаром Рой з'явився біля входу з беліндою на руках і обережно передав її брейсу та бруку. Багатостраждальна товстунка була непритомна, але жива. Дівчину передали під опіку лікарю Елатану. Рой повідомив «Наймите та служниці теж живі. Ось тільки з бідолахою Хамфрі зовсім зле. Щоб дістати його, потрібно ще трохи розширити вхід. Всі знову взялися до роботи, але Фінлей поспішив усередину печери. Там панувала напівтемрява. І жахливо смерділо, але мисливець був незгидливих. Він озирнувся і зрозумів, що печера була не такою вже й великою. Валетень тут міг лежати чи сидіти, але випростатися, стоячи на повен зріст, у нього б не вийшло. Лівий кут печери був чимось засипаний, у центрі юрмилися перелякані вівці, в правому кутку мисливець побачив бранців. Там були служниці Ебігейл та Елітія, наймет Хьюберт, а також Джек, який підійшов до них, і всі четверо майже не звертали уваги на Фінлея, оскільки схилилися над чоловіком, який лежав на брудній підлозі і тяжко стогнав. Це й був Хамфрі, права рука фермера Кайла, який прослужив своєму господарю довгі роки, не бажаючи піти від нього та розпочати власну справу. Х'юберт, нарешті побачивши мисливця, тихо промовив. Біда, Фінлею, найпевніше, коли той виродок, якого ти хвала небесам прикінчив, кидав Хамфрі в мішок, він напоровся ногою на кров'ячий ріг, і ця рана, кажу тобі, дуже погана. Гадки не маю, як він самотужки примудрився перев'язати її в тій тіснявій, але тепер йому все гірше і гірше. Лікар Елтан тут. Коротко відповів Фінлей і розстелив свій плащ на підлозі, давайте винесемо пораненого на світло, а там вже подивимося, чи все так безнадійно. Так вони й зробили точніше, не вони, а лісові хлопці, які завершили розчищення завалу, і тепер один за одним входили до печери. Схоже, ніхто з них не мав бажання затримуватися тут надовго. Підлога печери була вкрита брудом, випорожненнями, уривками шкур та одягу, а також кістками людей і тварин. Тому Фінлей дійшов висновку, що сам велетень тут не жив, а використовував її як в'язницю для своїх бранців. Очевидним було те, що створили її людські руки, а не примха природи, і що раніше в печери були інші господарі, оскільки під ногами мисливця. Поскрипували глиняні черепки, ближче до виходу він помітив залишки вогнища, а на стінах зроблені крейдою та вугіллям дивні й незрозумілі малюнки та написи. У тому ж кутку, де збилися вівці, до самої стелі здіймалася купа чи тобитого каменю, чи глиняних черепків, принаймні Філлею так здавалося. Однак смерділо тут так нестерпно, що він теж поспішив було до виходу. Як раптом його гукнув Джек, хлопчик попрямував до овечок, щоб вказати нещасним і переляканим тваринам шлях до виходу, але тепер стояв нерухомо й уважно розглядав якийсь піднятий із підлоги предмет. Фінлей підійшов, подивився і здивовано присвиснув. Незважаючи на півтемряву, що панувало в печері, можна було без особливих труднощів зрозуміти, що в руках Джека. Срібна брошка майстерної роботи. Вона, витончено виконана, як листок папороті та додатково прикрашена крихітними рубінами, мала належати дуже багатій людині. Мабуть, її власником був якийсь бідолах зі знаті, який потрапив до рук вухатого убивці, припустив Фінлей, повертаючи знахідку білчунові. На жаль, сріблом і золотом від велетнів не відкупишся. Бо їх, крім свіжого м'яса, нічого не цікавить. Якщо хочеш, можеш залишити брошку собі, подаруєш на весілля своїй нареченій. Залиш краще для своєї. Зухвало відповів йому хлопчик, демонстративно відсторонюючись від простягнутої мисливцем прикраси, і додав: Однак себе я також ушаную. Тут він знову нахилився. І, продемонструвавши мисливцеві витончений золотий браслет, піднятий з долівки, промовив Тут таких штук повно-повнісінько. Вони, правда, дуже сильно забруднені, засипані сміттям і вкриті пилом, але якщо їх трохи обтерти, виглядають дуже непогано. Схоже, та купа в кутку уся складається з таких дрібничок. Фінлей підійшов до згаданої Джеком купи. Яку він перед тим важав за насип із каміння або черепків, покопирсався у ній кінчиком списа і переконався, що хлопчик має рацію, отже вони натрапили на величезний скарб зі срібних та золотих речей. І чого тут тільки не було ланцюжки, каблучки, обручі та браслети, намиста з дорогоцінних каменів і навіть золоті вінці. А коли Фінлей краще розворушив верхній шар. Він виявив срібні посудини, наповнені монетами та самоцвітами, і цілі зливки золота та срібла. Такі багатства ніяк не могли залишитися від бранців велетня, хіба що він століттями полював винятково на знатних лордів та їхніх дружин, оббираючи їх до нитки перед тим як зжерти. Що ж то за печера така? здивовано вигукнув Фінлей, закінчивши огляд. І несподівано для себе отримав відповідь Це стара піратська скарбниця, майстре Фінлею. Виявилося, що Фінлей та Джек були в печері не самі старий моряк Роншах у минулому морський розбійник, а тепер лісовий хлопець, що спокутував минулі провини і був одним із найнадійніших воїнів у загоні, теж залишився під похмурим склепінням кам'яної в'язниці. Тепер він із цікавістю озирався на все біч. Ти бував тут раніше? здивовано запитав його Фінлей, але Роншех заперечливо похитав головою, а потім глибоко та сумно зітхнув і відповів Ні, майстре Фінлею. У самій печері раніше ніколи не бував. Про неї до мене лише чутки доходили. Але я добре знаю, що зовсім недалеко звідси розташований Анфан. Замок відважних морських волоцюг, добре захищений від непроханих гостей скелями та болотами, з боку суші та гострими рифами з моря. Пірати, які мешкали тут, століттями нишпорили біля берегів Лонгблейда і Ламбертона, і ніхто не міг приборкати їх, поки теперішній король не розбив їхній флот у морській битві. Але знайти та захопити Анфан він не спромігся. Іще кілька років назад я зустрічав у морі кораблі місцевих піратів. Я особисто більше плавав біля західного узбережжя Лонгблейда та мій в полон потрапив. Але сюди наше судно теж кілька разів заходило. Мій капітан був у дружбі з ватажком анфанців і знав про хід між рифів. Я, до речі, теж його непогано запам'ятав. Остільки боюся. Немає більше Антфана та його відчайдушних мешканців, якщо їхню легендарну скарбницю вже багато років використовував як темницю вбитий вами велетень. Гроншик знову сумно зітхнув і продовжив. Печера ця, напевно, була добре захищена. Така собі, знаєте, остання твердиня, де можна відсидітися, коли вже ворог дістанеться до портового замку. Тому пірати саме тут і зберігали, награбовані за багато століть скарби. Та тільки ви слушно зауважили, що від велетня не відкупишся з золотом та сріблом? Гадаєш, це він їх пожер? спитав Фінлей. Впевнений, що він, відповів Роншах. Бачте, я ще коли тут гостював, дізнався від місцевих хлопців, що і сучі вони атаки не чекають. Може, ви й не знали, але ті болота, які ми перетнули тією чарівною квітковою стежкою, для людей вважаються непрохідними. Їх не те, що вночі, їх і вдень не здолаєш. Але це тобі не людина. Певно, так і трапилося, що чудовисько налетіло на них уночі та й перебило всіх до одного. А печеру обрало для в'язниці та ночівлі. Адже якби піратів знищили королівські вояки, та відшукай вони такі казкові скарби, чутки про це давно прозлетілися по всьому Лонгблейду. То що ж це значить, фінлею? запитав раптом Джек, якого доля піратів хвилювала дуже мало, але в ньому прокинулася практична жилка вуличного хлопчака, який постійно шукає легкої здобичі. Тепер усі ці скарби наші. Схоже, що так, усміхнувся мисливець. Мабуть, здійснилася твоя мрія здобути на півночі солідні статки. І тепер ти, отримавши свою частку, повернешся до столиці багатієм, а мені доведеться шукати собі нового учня. Джек одразу відповів фінлею і відповів досить грубо, оскільки був збуджений. Та й образа, що вчитель пішов на таку значну справу без нього, все не проходила. Суть його відповіді полягала в тому, що він не збирається повертатися до столиці, має намір продовжувати осягати мистецтво винищення велетнів, і що він не втомився повторювати, наскільки поганий і Фінлея жартівник. Але очі його радісно блищали, і було зрозуміло, що хлопчик. Зовсім не проти заволотіти належною йому частиною скарбу. Утрьох вони вийшли з печери і побачили, як лікар Елатан схилився над пораненим найметом Хамфрі, а точніше, над його знівеченою ногою. Рана і справді була дуже небезпечною, та що найгірше, почала гноїтися. Сам Хамфрі був непритомний, а служниця Ебігейл. На який цей славний і відважний роботяга мав намір одружитися наступної осені, стояла над ним і тихо плакала. Але обличчя лікаря було спокійним і навіть веселим воно в нього завжди було таким, коли йому траплявся особливо важкий випадок, і він знову починав відбивати в смерті її здобич, оскільки, схоже, сам постраждалий йому був не дуже цікавий. Важливим для Еллатана був процес лікування і результат. От і зараз, закінчивши промивати рану водою і вином та підготувавши чисту тканину для перев'язування, він, старанно розтираючи в руках якусь зелену масу рослинного походження, бадьоро втішав нещасну Ебігейл. Не ридай так, голубонько. говорив він весело, вичавлюючи з рослин краплі соку прямо на гнійну рану. За інших обставин я б тобі не давав жодних гарантій, що твій наречений виживе або не стане калікою. Та ось тільки йому несподівано пощастило там, на болоті, я встиг запастися чудовими квітами, які вказували нам шлях, чи чула ти про сльози Ейвів? Так ось, вони і в засушеному вигляді творять дива. Що вже казати про свіженькі, щойно зірвані стеблинки та листя. Оскільки мені вони раніше майже ніколи свіжозібраними не траплялися, якось було таке один раз, проте тоді поряд пораненого не виявилося, на якому я би міг перевірити їхні властивості. Я тоді навіть думав собі руку понівечити задля користі справи, та не той був випадок, і я не ризикнув. А тепер бачиш, як усе склалося? Ну, якщо я помиляюся і щось наплутав. То вже не засуджуй мене, коханому твоєму кінець. Тут, навіть якщо ногу відрізати, нічого не зміниш. Надто вже високо рана розташована. Ой, та не кричити так гірко, кажу тобі я майже певен, що нічого різати не доведеться. Фінлей підійшов ближче та відчув чарівні пахощі зібраних елетоном квітів. Мисливець зачекав. Поки лікар накладе на рану зелений компрес і завершить перев'язку. І тільки коли той підвівся на ноги, голосно повідомив про скарби в печері. Це був якраз той випадок, що підтвердив що гроші не пахнуть, а вже вироби із золота й срібла і поготів. А тому й лісові хлопці, і воїни шерифа, і фермерські сини обшукали піратську скарбницю вздовж і впоперек, не залишивши в ній навіть найдрібнішої монетки золото, срібло, бронза і мідь, а також дорогоцінне каміння. Сипані купою біля входу до печери, сяяли в сонячних променях, а збуджені люди продовжували виносити з мороку все нові й нові знахідки. У пошуках не брали участь лише Фінлей, Елатан і звільнені бранці. Ну, ще й Джек, упевнений, що й так отримає свою частку, бо саме він першим натрапив на скарб. А тому, після того як Елатан наклав йому пов'язку на пошкоджену руку. Хлопчик, замість того, щоб ритися в багнюці та дихати огидними випарами, зібрав врятованих овечок у невелике стадо. Він погнав тварин униз стежкою у супроводі блискавки та стріли, щоб дати нещасним овечкам можливість знайти собі питво та їжу. А корови? спитав Фінлей у Хюберта, дивлячись, як його учень та його нові підопічні зникають за поворотом. Кайл казав, що велетень ніби й корів чимало із собою прихопив. Усіх зжер. відповів наймет і навіть здригнувся від спогадів. Останніх уже тут, у нас на очах. Зжер погладив живіт рукою, а потім глянув на нас, що вже були в печері, і каже Ось і поїли, а свіженьке людське м'ясце залишимо на потім. Після цього він підвівся. І ну закладати вхід до печери камінням. Ми ж тільки й могли що дивитися на це й тремтіти від страху. Думали, що кінець нам, а тут раптом твій голос і ревіння цієї потвори, а потім гуркіт, усе далі й далі. Я одразу спробував верхній камінь відсунути, та ніяк надто знесилів. Сів перепочити і раптом чую людські голоси. Та як хтось розбирає цей триклятий завал, але точно не велетень. Тож дякую тобі, Фінлею, До віку будемо тобі вдячні. Та як це ти спромігся умовити лісових хлопців, супроводжувати тебе в таку далечінь і наражатися на такий ризик? Ну, про те, як вони тут опинилися, я й сам хочу дізнатися детальніше. З усмішкою відповів йому мисливець. Ось тільки зараз усі так зайняті та збуджені через знайдений нами скарб, що як ми щось і почуємо від них, то лише увечері.